комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». 15 жовтня відзначають Міжнародний день сільських жінок. Для мене село – це те місце, в якому природа чарує своєю красою. Це невеличкі будиночки, в яких завжди прибрано і смачно пахне. Раніше саме село було осередком творення української культури та повстанської звитяги. Адже виплакані материнською любов'ю, важкою працею юнаки та дівчата спрямовували весь свій дух на те, щоб творити і захищати свою країну. Якою ж буде погода в цей день, розкажуть тернополяни. Погода по області – мінлива хмарність, без опадів, вітер помірний, температура вночі 7-12 градусів з позначкою «плюс», в день 18-12 градусів тепла. Погода по місту. Зранку і в день буде хмарно, під вечір небо розпогодиться, без опадів. Вітер помірний, температура вночі 5-10 градусів, в день 19-24 градусів тепла. Також 15 жовтня ООН оголосила Всесвітнім днем миття рук. Не можна не помітити, що така проста процедура робить наше життя набагато більш приємнішим і безпечнішим. Тож бережіть себе, мийте руки і до зустрічі в наступних випусках «Тернопільської погоди». Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».